вже довольна та яка? Юра, ще руку розслаб, ще оту руку розслаб. Оту руку ще розслаб. Оту. Так. Трошки вище тримай, трошки, не блокуй оцю перепліччя. Так, трошечки, трошечки, ось. Молодець, що не тільки на однієї теми. Ну, все вгадуєш. Белісімо, все белісімо. Молодець прям. Оля, він молодець в тебе. Передала їй привіт. Ну як? Так? Не прискорюй її. Якщо він монотонний, не прискорюйся. Бо я по ньому побачу, що він робить. Якщо монотонна, значить спокійно переходимо, так. Бо я дивлюсь, як дівчата реагують, як вони ведуть. По вам все видно. Так. Ще, встигай доворачувати носочки.